одному з найстаріших міст Галичини – Дрогобичі. Розпочинали сезон КВН Асоціації КВНу України. Сюди мало не з усієї України. Одеса, Умань, Ірпінь, Мукачево, Черкаси, Біла Церква, Рівне, Тараща, Вінниця. Ну і, звичайно, наші дрогобичани з команди ЗТД. Гумор оцінювали. Директор Вінниці Вінніціанського фестивалю комедійного та пародійного кіно Олександр Шемет. Головний редактор Асоціації КВН України Ігор Урбанський. Капітан команди «Дівчонки з Житомира» Марина Обласка. Капітан команди «Теплі Дрім» Тім збірної СНД, президент Асоціації КВН України, професор Михайло Аранат. Як тільки ми приїхали до вас, Дрогобич, відразу ж з вокзалу ми поїхали на загородну дачу олігарха. Ну, ви його знаєте, він у вас один. В общем, приїжджаємо на дачу, відкрили своїм ключем двері, зайшли. Хто куди, хто дівчата на кухню, хто в інтернеті сидить, хто телек дивиться, хто красну ікру їсть. Коротше, віддихає. Тут приходить олігарх і каже: пацани, а це що за фігня? А я кажу: олігарх Олігархович, все нормально, ми ж земляки. Він каже: ааа, то це ви земляки. Я завтра за вас прийду боліть в суд. І, в общем, так якось на нас розізлився, що у нас сьогодні не один суддя, а цілих 5. Я думаю, що після візитки ми десь отримаємо 8-9 років. Ну що ж, добрий вечір, Дрогобич! Перемогла команда «Земляки» з Таращем, керівник яких Андрій Вишківський зібрав в одну команду весь киванівський цвіт свого рідного краю. Москалику, йди сюди! Іди сюди, будеш ныряти. А откуда ви знаєте, що я із Москви? Це азовська копанка, тут усі москали. Значить, тримай маску, одягай і ныряй. Так це ж новогодня маска котика. А ти що, думаєш, котики не ныряють? У мене у баби котики тільки так ныряють. Так, тримай тобі ось два балона. А, там кислород? Ти ж москаль, там газ. Жартую. Хорошо, а там буде темно? Ні, ну спочатку буде темно. А потім? А потім суп з котом. Баня в сутку? А ось є там якісь знаки, якщо я не сорієнтуюсь? Значить, дивись, у нас є система знаків. Це означає, що тобі лишилося дихати 2 хвилини. Це означає, голосуй за тяжні бока. Це означає, а він класний. Хто класний? Ну, тяжні бок класний. А це означає, що в тебе закінчилось повітря, а я радуюсь. Жартую. Знаєте, я, наверное, не попливу. Ні, ну поплити, може, і не попливеш, а ныряти треба. То сам ныряй, гадюка. Брат? Брат! Друзі, знаєте, от Дрогобичі, як приїхали, ми вирішили сходити в ліс. Підійшли до лісу, бачимо лижники п'ють пиво. Зайшли трошки далі в ліс, бачимо лісники п'ють молоде вино. Зайшли ще далі в ліс, бачимо мисливці п'ють горілку. І тут ми зрозуміли, що приказку «чим далі в ліс, тим більше дров» придумали саме Дрогобичі.
Пані Марино, доброго вечора. Раді вас вітати в Дрогобичі. Наскільки знаю, ви не вперше в нашому місті. Звичайно, я ще в 90-ті роки сюди приїздила з інститутом нашим педагогічним. Тут конкурс, ну ми по обміну були, хор виступав наш, такий Ятерів, якщо можливо, хто пам'ятає. Ну звідси любов до цього міста, прекрасне місто і щиро вітаємо всіх. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, сьогодні вже у вас є якісь фаворити команди, яка сподобалась найбільше? Ну, всі команди нам подобаються, ми ж працюємо з цими командами роками. Більше 200 команд в асоціації КВН України, 18-й сезон. Тобто дуже велика організація. В принципі, все нормально. Ви знаєте, молодь, яка влилася, от, наприклад, уманська команда – це новачки. Ну, вони сьогодні нічуть не хуже виступили, ніж, скажімо так, для них, для першого разу – це нормально. Ми завжди лояльні, критикуємо тільки, скажімо так, не на камеру, а критикуємо їх тільки на розборах польотів, як це називається. І тому кожен, скажімо так, отримає свої зауваження, а так в основному дві гри. Ну, маємо надію, що ваша команда теж гарно виступить. От ми роками граємо в команді, скажімо так, відроджуємося, десь хтось забуває, потім про себе нагадуємо. Це, звичайно, такі, знаєте, називається КВН нонсенси, але друзі, авторський колектив, що хтось писав, звичайно, і розумне керівництво, яке розуміє, допустимо, що кажу, розуміє тавтологію, коли треба, щоб команди виїздили на змагання. От дуже приємно, що в Дрогобичі люди розуміють, керівники, вони відпускають студентів, щоб вони їхали, змагалися, зустрічалися, обмінювалися досвідом. Не можна варитися у власному соку, хоча треба варитися і найкращих обирати. І навіть у Сочі, у Одесу, у нас в Одесі збирається більше 150 команд. Ви знаєте, в одній точці, в Сочі збирається 500, то це з усього світу їдуть. А в українські команди більше 150, і дитячі підтягнулися, і студентські, і тому дуже приємно. А враження про наше місто можете поділитися ними? Ну, це якби я приїхав перший раз, я б сказав, ой, я відкрив для себе очі. А так я просто знову приїхався, як до друзів. Мені перший раз дуже сподобалось. Мене тут дуже багато знайомих проживає, тому що з ними ще вчився в студентські роки в Київському педагогічному інституті. Минулого разу з ними зустрічався, сьогодні я бачив вже багато знайомих друзів. Ну і команда ЗТД вже для мене стає як рідною, тому що як редактор КВН України, я батько всіх команд, які у нас грають, а їх у нас понад 200, тобто я багатодітний батько. Скажіть, будь ласка, які команди сьогодні, які ви побачили, вже вам сподобались? Ну, по-перше, ми цього року привезли до вас молодь. Минулому разі це вже була стадія півфіналу Кубку України, а зараз тільки перший етап. Тому треба набратися терпіння, дочекатися, поки ці молоді хлопці та дівчата стануть справжніми зірками. Але сьогодні теж команд було багато, дуже представлено, на мій погляд, цікавих. Це і Ірпінь, це і Мукачево, це і Умань, це і Рівне. Ну, я сподіваюся, що і третя гра подарує нам якісь несподіванки, приємні сюрпризи. І також чекаємо від господарів цікавої гри. Пане Ігор, поділіться, будь ласка, чому ви так довго в КВН? Що вас тримає у цій грі? Мабуть, це хвороба. Не кожен лікар може такий діагноз поставити, чому я затримався. Але так вже вийшло, що за останні 20 років я лише в КВН, у мене немає іншої роботи. Тому що КВН багато, багато людей, яким це цікаво, багато людей, які цікавить робота з молоддю. Ну, я дуже задоволений, що я на цьому рівні молоді залишаюся до цих часів. Ну, мені дуже подобались ребята з цього Ірпінь, дуже хороші шутки. Як взагалі сьогодні в цілому, як вам відбувається оцей чемпіонат? Все ж таки жарти більш смішніші, ніж минулого року, чи ви сьогодні вперше? Ні, ну з кожним годом команда совершенствується в своїх навиках, шутках і так далі. Плюс сьогодні таке событие, яке ми вирішили підтримати, так як не вистачало у організаторів грошей, а МММ завжди там, де є люди, де є молодь, де люди думають про майбутнє. А можна вас спитати дещо таке, от, можливо, вам не зовсім приємно буде почути? Дивіться, от, скажімо, Сергій Мавроїд, МММ в Україні, заборонена ця організація, заборонений цей бізнес, ці фінансові піраміди. Як так відбувається, що ви все ж таки існуєте, ви підтримуєте такі, скажімо, там конкурси, як скажімо, сьогоднішні? Як так може бути? А все дуже просто, кругом всім врут. Во-первых, о том, что МММ – это организация, это неправда. А что это? Это просто объединение людей. Точно так же, как группа в Одноклассниках, например. Собрались художники в одну группу и решили себе друг другу помогать деньгами. Вот и все. Это, то есть просто частные лица, которые обмениваются деньгами.
У нас на сайте заходишь, зарегистрируешься и нажимаешь на кнопочку «Оказать помощь». Тебе приходят реквизиты человека, которому нужна помощь. Ты звонишь ему по телефону и говоришь, вам помощь запрашивали? Он говорит, да, абсолютно незнакомые люди звонят друг другу. Вот вы себе представляете ситуацию, вы когда-нибудь в жизни отправляли кому-то незнакомому человеку просто так деньги? Не відправляли, не збираюсь. Добре, я перепрошую, виходить з вашої логіки. Тобто, ви однодумці, тобто, якби гроші у вас завжди є. А звідки ж такі тоді гроші, якщо ви не організація, не фінансова піраміда? Звідки це все? Деньги просто оборачиваются, обмениваются между собой. Вот смотрите, вы сегодня получили зарплату, да? Это ваши деньги? Нет, это не ваши деньги. Но вам об этом не скажут. Вам надо их отнести в магазин, отнести за квартиру, за то, за все. Деньги пошли в оборот, потом опять вернулись к зарплате. Деньги просто оборачиваются. Ну, в принципі, настрій у нас, як завжди, бойовий. Це не перший раз. Ми вже вдруге в Дрогобичі зустрічаємо таку кількість команд. В травні нещодавно цього року у нас проходив Кубок України та Кубок веселого народу. А зараз ми проводимо перший тур чемпіонату України з КВ. Як оцінюєте сьогодні свої шанси на перемогу? Ну, скажімо так, шанси завжди оцінюю як найвище, ну, але про це все скаже вельми шановний журі і, відповідно, зал. Завжди хочеться працювати на публіку, на зал. І хочеться взяти, як завжди, то прийти в другий тур, і в третій, перший. Тобто хочеться взяти перше місце, як завжди. А поділіться, будь ласка, ваша команда, є якісь такі от ритуали, обряди, які ви робите перед тим, як вийти на сцену? Ритуали, в принципі, є завжди і в кожній команді, але це не для ефіру, розумієте, тому що це команда КВН. Тому набиваєтесь так, що? Ні, немає, того немає. Тобто перед тим, як вийти на сцену, кожна команда має свої якісь, то кажуть, як жарти якісь, да? Або якийсь такий ритуал. Ну, цей ритуал є в кожній команді, це не є секрет ні для кого, але на публіку і, відповідно, на телебачення я би не хотів це показувати. Але це є і це дуже сильно заряджає. Тобто буває деколи якась звичайна фраза, і вона заряджає всю команду на цілу ігру позитивну інформацію. Добре, можна якийсь жарт, який сьогодні ви приготували для глядачів, зараз покажете його на камеру нашим глядачам показати? Жарт? Ну, знаєте, давайте так, будемо тримати трошечки інтригу. Знаєте, я вам скажу, мене в команді називають своїм дзіцьом. От вона так є, чуєте? Що ви думали? Я тут стою, там, де себе знімали, чуєте, я тут перед тобою. Що дивишся на мене? Шморни очком. Отак от нас є. Як воно, тобто в нас актори, ми можемо все більше показувати, вибачте, не будемо. Ну, я в цьому переконалася, що ці хлопці вміють і можуть все, тому я вам бажаю сьогодні перемогти, звичайно, ну і будемо тримати за вас кулачки. Дуже дякуємо, тримайте за нас, тому що ми того варті. Але тим не менше, вболівали ми за команду ZTD. І хочемо авторитетно заявити, що виступили вони достойно. До вашої уваги конкурс «Візитка». Команда ZTD. Місто Дрогобич. Всі на сцену! Підтягнемо швидше, гоп! Молодці! Вже ми виступаємо? Хто що скаже? Є! Пісня про політику в Україні. Давай. Сіла та... Настя, то не комедія, то якась мелодрама. Стань на місце. Хто ще що скаже? Є, мініатюра. Перекмахер тектоніз. Вітя, ти реально передивився Mortal Kombat. Стань на місце. Як відомо, діти Індіго відрізняються високим інтелектом і своєю силою. Отож, дитина Індіго в кримінальному районі. Ні? А мені мама купила новий мобільний телефон з камерою. Ні? Ла-ла-ла-ла-ла. Ой, вибачте мені, будь ласка, що вас зацепив своїм плечем. Вісіте. А це не що ж, я так пристрасно дивлюся в очі, ні? Сергійко, що ти робиш? Мама, я куражусь! Куражусь, мам! Статися в кожній сім'ї. І в котрій годині ви мали бути вдома з моєю дочкою?
о 9, а зараз 12. І друге питання. Де моя дочка? Блін, я казала тобі, що це не проконає. Казка в тему. Зла мачуха заставила мене позбирати підсніжники у темному лісі, а я їх ще навіть тут не бачила. Ми братя місяці. Я весна, я весна. Ти зимовий місяць, ти весняєшся. Молодий місяць, повний місяць, старий місяць, затемнення місяця. А ти що тут робиш? Зламачуха, заставила мене позбирати підсніжники у темному лісі. Ось тобі місячник пив. Ти не тільки підсніжники побачиш. Дякую! Не треба дякувати! Ти ж уже спини дискотеки, що все, звертайся! Уявіть, коли перед важливою зустрічю обов'язково хтось стане тобі на нову маршрутці. Отож дивимося. Що, прошу, там трума везем чи що? Досить. Я вам почаю біля вас хвилю. Так якраз моя зупинка. Що від мене хочете? Але вірите в Бога? Ви користуєтеся косметкою Avon? Напередодні кінця світу наш Сергій взяв кредит і це відмітив. Отож, 22 грудня. Алло! Доброго дня! Добрий день! Вас вітає Приватбанк. Ви взяли нас в кредит. Стоп! Як Приватбанк? Приват? Як кредит? Кредит. А яке сьогодні число? 22 грудня. Сергію! А! Син мій дорогий, де ти вчора був? Мама? Мама, мама! Мама, я походу читав фантастику. Добре, це хто? Це Фіона. Вона ж сусідка зверху. Мама, вона подивилася не точно зверху. Як вона тебе вчора попросила винести мусор, то треба було винести, а не викинути. Добре, це хто? Містер Шрек! Сергію? Мой совість! То наш дільничий, а на мусор шестірка, як ти його вчора назвав. Ну, ні. Де його погони? Який погони? Відомі погони. Вже відомі. Візьміть, будь ласка, бачиш така ситуація? Добре. А це? Це не я! То не я! Мама... Сергію? То сестра твоя! Сестричка моя, в неї вітрянка. І взагалі, і дивися, на тобі лиця немає. Ага, добре, що на вас всіх лице є, знаєш? А як всім відомо, 21 грудня кінець світу. Ага, щас, перший кредит сплати. Завжди в пошуку сьогодні. Thank you.
I fought the Denise off. Fresh the cash, we saw.